Не дозволити забудувати боржавські полонини вітряками, вимагають активісти. Запевняють, підприємці не подали документи, необхідні для прийняття рішення про видачу дозволу. Ми вживаємо, звичайно, і в судовому порядку заходів забезпечення, однак ми б хотіли запобігти навіть самому факту видачі дозволу на виконання будівельних робіт. Адже потім в подальшому зупинити рух техніки, яка буде руйнувати альпійські луки на полонині Боржава, буде вже набагато важче. Це є такі повноваження, передбачені нормативними актами для ДАБІ. Тож вони можуть розглянути наше звернення. Еколог Оксана Станкевич запевняє, зведення вітряків може вплинути на екологічну ситуацію на полонині, зашкодити ґрунту, навколишньому середовищу, а також тваринам. Це надзвичайно чутливі екосистеми, це високогір'я, там відповідні умови, надзвичайно складні. Це такі умови приблизно, гірська тундра, да? От як уявити собі тундру, звичайно, от це приблизно такі умови в горах гірської тундри. Будь-які втручання, будь-яке зняття рослинного шару, ґрунту, це фактично незаживаємі рани. Зібралися біля управління архітектурно-будівельної інспекції області, аби висловити громадський протест та вплинути на рішення архітекторів. А тут, запевняють, дозвіл забудовнику на зведення вітряків ще не надали. На сьогоднішній день нами прийняті документи для встановлення повноти поданих документів для відповідного прийняття рішення щодо реєстрації дозволу, щодо видачі та реєстрації дозволу на даний об'єкт будівництва. Наразі рішення ще не прийнято, документи знаходяться на стадії розгляду. Термін завершення розгляду призначений на 28.05.2019 року. Свої доводи активісти розмістили в колективному зверненні, зібрали підписи, а документ зареєстрували, чекають на рішення. Будемо очікувати законного рішення. Ми просимо громадськість, науковці, фахова спільнота просить підписанти начальника ДБК відмовити надання дозволу щодо будівництва вітрових електростанцій на полонині Боржава. На це немає достатньої підстави, тобто одна з підстав – це є недостовірні відомості, подані забудовником. Якщо ж дозвіл на монтування вітрової електростанції на Боржавській полонині забудовник отримає, активісти кажуть, позиватимуться до суду.